Що, рідненький, блок відремонтований, поки ми його не встигли зібрати, давайте попробуємо його переробити на ЛБПшку. Інструкція в інтернеті десь колись була, якщо довго гуглити, якісь огризки можна познаходити. Повної інформації не знайшов, трохи тут, трохи там, трохи своїм ходом. Для переробки йдемо в найближчий гастроном і купляємо набір переробщика ЛБПшки. Для цього нам потрібно клеми, які ми вріжемо для виходу. Беремо конденсатори. Для чого ми їх беремо? Тому що ми будемо змінювати напругу. В нього 54 на виході зараз було, по-моєму, при 48 нормах. Ну, там зарядка, бла-бла-бла, там є допуск типу цей. А ми його як розкочегаримо, він буде валити до 70. Конденсатори стоять на 63, не знаю, видно, не видно. Тому беремо конденсатори на 100 вольт. Знайти їх з потрібними габаритами є трохи проблемою. З потрібними номіналами. Вони або по діаметру вам не підуть, або по висоті. Є місце на платі, можливість доставити другий конденсатор. Тому беру не 1200, а беру один, по-моєму, на 820. Два на 820. Еп, куди полетів. Тут якраз їх два поставлю. І беру один на 1000. Знайшов на 100 вольт, на вихід поставлю. Також беремо для регулювання напруги резистор на 50 омкофарад. Це є багатооборотний. В нього так, щоб вам не збрехати, давайте рахувати. Нижня частина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 10 обертів. Відповідно, можна буде плавно налаштувати вихідну напругу. Діапазон напруги, заявляю, для нього різний. Ми пригадуємо, що в нас є окреме живлення. Куди полетіли собаки підлі? У нас є окреме живлення, ось такий цікавий трансформатор на фериті. Ось, і відповідно в нас низьковольтна частина має окреме живлення, тому при необхідності дуже сильно змінити напругу вихідну, ми можемо використати його, і в результаті силова частина, наскільки я чув, без особливих переробок, працює аж чи від 6, чи від 12 вольт. Відповідно, діапазон в нього буде приблизно, так як я чув в інтернеті, від 6 до 70 вольт регулювання напруги, що є доволі круто. І 10-оборотний резистор буде в сам раз. Крім того, нам потрібен показометр напруги і струму. На жаль, загальнодоступні тільки до 10 ампер. Але я особливо не парюся, бо беру то, що є під руками, що колись давно вже поприїжджало з Китаю, якраз тут є, по-моєму, більш точний. Я такий хотів ставити на свій ЛБП, але руки не дійшли. Тут, по-моєму, 2 чи 3 знака після коми. І також до 10 ампер. Блок живлення на 1,3 кВт. Відповідно, він вдуває 1,3 кВт при струмі 25 ампер. При напрузі його номінальній 48-54 вольта. Не треба чекати на чудеса. Відповідно, більше ми з нього не вижмемо. І враховуючи, що напруга буде вища, то струм треба буде використовувати менший. І відповідно, навіть на меншій напрузі, на більші струми розраховувати не варто, бо як би там не було, транзистори не резинові. До речі, тут вони якісь такі доволі цікаві. Не знаю, чи вам буде видно. Ось, вони мають пластиковий корпус, ззаду ніби як металева частина. Чи це, може, накладки якісь на транзистор, я не впевнений. От, і виступи видно пластикові, а фланця не видно. Це або якісь такі специфічні пластикові накладки, або якісь такі дивні транзистори. Туди ми не лазили, тому стверджувати не буду. Як я то бачу, ось його передня панель. Посередині живе вентилятор, тому до нього лізти не пасує. Знімлю цю ручку для запихання-виймання, вона мені не потрібна. Вріжу десь тут або тут вольтметр-амперметр. Десь треба буде врізати клеми, ще не знаю де, живлення виходу. Однозначно на передній панелі для зручності.
І треба буде поставити кніпку. Для чого нам кніпка? Ми знаємо, що блок запускається в дежурку вже при подачі 220, а сила вмикається тільки коли ми ставимо дві перемички. І в нас є два оптрона. І очевидно, це якісь зворотні зв'язки для включення блока живлення. Тобто ми можемо вивести тут слаботочну кнопку і, для прикладу, ввімкнувши його в розетку, мати можливість виставити потрібну вихідну напругу без заживлювання виходу, тому що в нас тут ще є реле силове по виходу, і тільки по нажиманні слаботочної кнопки заживляти силу і отримувати силу, і заживлювати силовий вихід. І це є досить зручно і безпечно, я би сказав. Струм регулювати, на жаль, по факту ми не можемо. Відповідно, це робиться або без навантаження, замиканням контактів і виставленням потрібного, або вже додаючи від меншого, в залежності від того, що ми робимо. Тепер безпосередньо по переробці. Інформації багато різної. Щось я розбирався сам, щось підхопив десь в когось в інтернеті. Ось цей вузол, тут є дільники. Вони зав'язані на вихідну напругу, і це є вузол захисту. Він не дозволяє підняти напругу незалежно від обставин вище тої, яка є запрограмована, бо тут ще є процесор. Відповідно, ось цей резистор, ви бачите, зміщений. Ось він мав стояти тут, я його перемістив в нікуди, розірвавши коло. Це мені потрібно для того, щоб відключити цей захист, щоб не було обмеження по напрузі. Тоді він зможе стартувати до 70 вольт. Далі режим контролю струму. Ось в нас є шунти запаралелені. Із них ось сюди дорожки йдуть другим слоєм внутрішнім. На конденсатори, на компаратор знімається напруга з шунта. Ось цих два резистора. Пропонують міняти ось цей резистор. Тут, по-моєму, немає значення, який, але це не точно. Ось цей міняти на резистор підстроєчний, змінний 200-300 Ом. Відповідно, змінюючи цей резистор, ми будемо міняти режим роботи шунтів, точніше напругу з них на компаратор, і буде мінятися робота схеми захисту по струму. Навіть не захисту, бо блок має перейти в режим стабілізації струму, а не захисту. Тобто не обесточити, а обмежити струм. Резистора на потрібний номінал змінного я поки що не знайшов. Є тільки теж багато оборотості. Але нам не треба для регулювання 10 ампер аж 10 обертів, бо це трохи нудно буде, тому поки що його не брав. В схемі стоїть резистор номіналом 220 Ом. Відповідно, десь такого номіналу треба ставити, і якщо вірити людям, які вже це робили, це буде регулювання струму від нуля до номіналу. Це питання ми потім вивчимо детальніше. Перемички. Ось є перемички, не буду називати, як вони, де, бо це довго, в інтернеті є інформація, які дві кинути. Відповідно, можна подивитися і буде зрозуміло. І якщо я правильно зрозумів з документації, з матеріалу в інтернеті, ось цей резистор потрібно випаяти і замінити, власне, змінним на 50 кОм. Тут буде регулювання напруги. Ця мікросхема розкачує силову частину і, відповідно, амплітуду сигналу можна задати цим резистором. Я, напевно, буду це робити екранованими дротами або хоча б переплітати, щоб були мінімальні завади, щоб не було якихось наводок. Це в першу чергу стосується струмових кіл. Тут напруги низькі і наводки вже по своєму лабораторнику попередньому ZTX, а хто не бачив, там десь посилання буде, можна подивитися. Будуть наводки, одним словом. Тому особливо струмові кола треба давати екранованим дротом і мінімальної довжини. Відповідно, буду старатися, щоб регулювання струму було максимально близько десь ось тут. Отака компоновка. Беремо паяло в руки і пробуємо щось робити. Зліво в верхньому куті видно дротики, підпаявся. Вмикаю блок. Оп, зіскочив щуп. Друге реле клацнуло і маємо мати 6 вольт.
Маємо 5,9-6 вольт, це без навантаження, там можуть бути якісь скачки. Крутимо наш резистор. Скоро прокручую 10 обертів, хоча 10 обертів так скоро не прокрутиш. Свист пішов. На 77 вольтах був свист. Максимум, що він дає, 77,8. Непоганий результат. Звідки був свист на 70 з копійками, зараз його немає. Ну, але принаймні не влупило, це я скручую. І додаю знову. Результатом я довольний, це доволі круто. Ось регулятор, що я крутив. Гарно, тепер треба працювати зі струнами. Ось воно в місце під пайки перемінного резистора. В оригіналі стояв резистор 3,3 кОма. Він стоїть послідовно з резистором 33 Ома. Чи є середня точка з чимось з'єднана, я не вникав. Просто згідно з інструкцією 50 кОм впаюю замість постійного резистора. Ось так виглядає проміжний результат. Поближче до вихідних кіл клемники. І якраз на амперметр. Вентилятор по центру стоїть, має захисні додаткові пластини. Її можна буде підрізати. І ось тут проситься регулятор струму. Тому що тут якраз найближче до струмомірних кіл. От взяв такий кабель, десь від CD-ROM старий знайшов, в екрануванні. Він піде на регулятор струму якраз. Ось тут мінімальної довжини. Регулятор напруги проситься по довжині кабелю і по місцю розміщення, бо тут не дуже вже залишається. Тут транзистор роз'єм, сюди його не запхаєш. Десь ось сюди проситься регулятор напруги, вже як вийде. І відповідно сюди би врізати вимикач живлення 220, щоб ззаду кожен раз не смикати кабель. Трапецію і кнопку включення навантаження. Або знову ж таки кнопку включення, можливо, десь тут знизу. Вона не глибока буде. Десь її присобачу. Поки що не знаю, треба зібрати принаймні те, що є. Резистор на 220 Ом знайшов, що є стандартні габаритні радянського зразку. Треба буде придбати. Якраз зручно, що він малого розміру. Що ж, я вам там не розказував минулого разу. Знову прийшов час, прийшлось відкласти. Концепція вроді не помінялася. Ось знайшов резистор на 220 Ом, щоб не багатооборотний. Форм-фактор не найкращий, ну, але що є, принаймні не дуже великий. І десь його треба буде поселити. Де саме, ще не зрозуміло. Вимикач живлення взяв маленький. Він буде на холостих вмикати, я думаю, витримає. Тим більше по параметрах йому можна. Взяв маленький, щоб менше сверлити. Відповідно, його десь будемо тут вживляти. І кнопку. Кнопка мені не подобається, але якісних немає. Принаймні так, щоб взяти. Вона з фіксацією. Від неї теоретично можна відмовитись, але попробую поставити. І десь то діло все треба повисверлювати. Для того нам треба буде морквину і розмічати. Врізав кнопку, точніше основний вмикач. Вольтметр, довжина не критична буде тут, амперметр вже би хотілося, точніше не амперметр, а регулювання вольт-ампер би було тут. Влазить воно без сверління, тобто можна буде запхати ось так якось. Питання тільки куди, бо тут з місцем, треба буде вкласти ось цей стабілізатор якось горизонтально. І вольтметр-амперметр будемо мати біля показометра. Це зручно. Дуже би мені хотілося десь сюди запхати кнопку включення, але якось вона вже так, ну, ніяк мені не лізе. Заблизько, незручно. Тут нема місця, бо корпус з виступом. Навіть не знаю. Десь сюди це буде незручно, бо тут буде чи банан, чи якась клема. Тут вже місця не буде точно і відповідно залишається десь тут. Напевно таки десь сюди виведу кнопку включення. Якось так буде, це буде питанням звички. Одну шторку взагалі викину без підрізання, вони тут і так не критичні, звідси залишиться.
А звідси викину, буде видно внутрішній світ. Стелю трохи каптону і вкладаю спадки стабілізатор. Він тут крутиться десь біля вентилятора, але не факт, що він відповідає за роботу вентилятора. Це, скоріше за все, просто лінійний стабілізатор на інші кола. Тому акуратно з тим ділом і вкладаю. Тепер місця маю вдоста. Тут різ конектор, через який підключали, програмували, по-моєму, навіть кнопки підключали. Тому що виявляється в цьому блоці таки два мікропроцесори. Ось це не мікросхема пам'яті, а мікроконтролер. І ось тут другий мікроконтролер. І, власне, вже зголосилися люди, котрі писали програмне забезпечення під цю Атмегу. І робили регулювання напруги і струму кнопками гірше-ліпше, а не резисторами. Тобто можна вивести кнопки плюс-мінус і регулювати. Але відображення там немає, а резистором мені, по-перше, простіше, по-друге, якби я приблизно по діапазону ходу можу встановити, знаючи діапазон струм, який в мене виставлено на око. Це рука набивається, мені так простіше, зручніше. Тому конектор цей теж викусую, щоб було місце. Заодно рву дорожки, відновлюю їх, плата тут трьохслойна, тому ай-яй-яй. І резистор струму, зверніть увагу, замикаю повзунок на один з крайніх контактів. Це важливо, тому що кола контролю струму дуже чутливі, тому і екранування тут беру, роблю. Крім того, якщо резистор піде в обрив, чи почне сифонити центральний контакт, йти в обрив при переміщенні від старості чи від бруду, то в нас получиться розірване коло і непередбачувана робота каскаду контролю. А якщо ми замкнемо центральну жилу з одною з крайніх, то в нас получиться, що навіть при обриві ми отримаємо максимальний опір, що як мінімум обмежить роботу кола до максимального струму. Тому ставлю перемичку і підпаююсь. Ось така панель получається. Ще накладки поставити для регулювання. Не так, щоб я дуже задоволений, бо взяв клемники ніякі по якості, їх треба буде, мабуть, колись поміняти. Хоча, якщо це реально буде використовуватись як лабораторне короткотривало і на 12 ампер, то, в принципі, може стане. Бовтається мені показометр напруги і струму, мушу його присобачити на термоклей. Зафіксую то все і будемо збирати, розпаювати, дивитися, чи воно запрацює. О, тепер готово. Ще думаю, хіба ось цей от конектор викинути і розпаятися напряму, щоб були менші втрати на підключенні, щоб струм менше грів, то все. Маса дротів, маса нюансів, маса часу. Коли доводиться збирати, починають вилазити нюанси. Наприклад, плюс-мінус взяти можна, в нас тут є реле. От, але це реле шунтоване чимось, 100 Ом приблизно. І тут дивлюся, от, напевно, є якийсь термістор, але нам він не потрібний. Нам його десь треба або забрати, або якось обійти, щоб можна було з цією кнопкою вмикати навантаження по реле. В той же час вольтметр має працювати, щоб виставити напругу. Це така в мене концепція. Гаразд, але знову ж таки нюанси починаються. Вольтметр то живитися має, і діапазон його живлення обмежений. Я планував собі брати з гальванічно розв'язаного, але силовий мінус то гальванічно не розв'язаний. І в мене тепер два нюанси. Перший, звідки заживити вольтметр, і як забезпечити його роботу в діапазоні від 6 до 77 вольт. Одна тим ще треба думати. Проблеми, як же без них? От підключив кнопку, один канал і другий канал вже пробував. Що я маю в результаті? При включенні живлення, одне реле, це ПФЦ-шка запустилася, сила стартанула. І якби в мене поки що обесточений вихід, і кнопку ось я вивожу, я можу включити вихід, клацає друге реле. Але по цьому каналу, по внутрішньому, от, внутрішнього оптопара, ось ці контакти, в мене виходить, що виключити я не можу. Тобто я знімаю напругу з цієї оптопари, а блок як працював, так і працює. Не реагує на виключення. А по другому каналу керування, ось перепаяв перемичку по цій оптопарі, виходить, що я можу один чи два рази виключити навантаження. Перше реле сила, вихід обесточений. Вмикаю, вихід реле спрацювало. Вимикаю.
І те жерле не вимикається, а воно якось мені було раз вимкнулося, можливо, від часу залежить. Одним словом, незрозуміло. Живлення вольтметра можна взяти 5 вольт живлення від меги напряму, але тут біда. Керування навантаженням і струм вимірювання в мене йде по мінусу. І відповідно, коли виключається реле, в мене обриватиметься мінус. А якщо я прокину мінус тут, то по цьому слаботочному мінусу буде валити навантаження. І це є проблемою. Цю проблему треба вирішувати. Напевно, відмовлюся від кнопки. І, напевно, відмовлюся від реле. Тобто при включенні один раз тільки можна буде вімкнути, виставивши напругу. Виключити навантаження можливості не буде. Без повного обесточення блоку. Заживив від атмеги, мінус поки що силовий, тільки підключений, щоб показати. Теоретично, якщо я нічого не напутав, зараз би мало не стрільнути. Але при включенні силової частини вольтметр мав би не працювати. Тільки коли заживлю вихід, має включитися вольтметр в теорії. А на практиці, ну давайте дивитися. Є запуск. Перше реле клацнуло. Запускаю друге реле. Включилося є. Чому напругу? Ага, показує з затримкою. От про що я говорив. Тобто треба щось хімічити з землями. Треба щось хімічити з землями. Багатооборотистий резистор. Штука цікава. Як з плавністю регулювання. Та ніби є. Але якось трохи дивно, хоча тут 10 оборотів, тут в принципі. А ні, щось не так, от скрутив в нуль і в мене навантажити. Треба навантажити вихід, ставити якийсь баласний резистор, який буде трохи грітися і розряджати конденсатори. Бо ось скрутив в нуль, мало би бути 6 вольт, а в мене плавно падає напруга. Не так просто, як здавалося. Який ж резистор поставити, щоб він не дуже садив і працював в діапазоні 6-77 вольт. Весело. Так само відключення. Ось відключив, і воно ніхрена не виключається. Воно собі далі працює, зелений видно світиться. Припаяв паралельно виходу резистор на 820 Ом. На максимальній напрузі він гарячий, але йому так можна. Там струм все одно десь трохи менше 100 мА. Але це на максимальній напрузі, на мінімальній буде ще менше. Але це дозволило трохи стабілізувати вольтметр. Тобто тепер принаймні можна відносно швидко регулювати напругу, вона відображається коректно. Бачу, що нелінійне регулювання, особливо в верхній частині, там вже тяжко зловити напругу. Точніше, не тяжко, а більш детально. А так в загальному працює. Вилізла проблема. Поки не розв'язаний, точніше, поки розв'язана земля, не хоче мені стартувати блок, коли включений вольтметр. Тобто десь мінус живлення, який обірваний через вольтметр і живлення від меги, вони кусаються. Тому мушу підключати десь до розриву, до реле, а тоді далі буду дивитися, думати. Наче придумав, як розрулити. Ось тут в мене є вихідний фільтр, самий останній, феритовий, це є плюс-мінус, вони йдуть петлею. Відповідно, я можу після реле мінус кинути не на амперметр, а зразу на клему. А ось тут розірвати, випаяти цю петлю мінусову, запхати два дроти і кинути їх на амперметр. Тоді в мене не буде розриватися мінус і буде комутація виходу залишиться. От якось так думаю, тоді би мав обійти цю проблему, про яку раніше згадував, з запуском і з індикацією. Воно працює, ось навантажив. Струм ще рано. Єдине, що є свист. Свист чути, знову ж таки, по колах регулювання струму на низькому струмі, низькій напрузі. Ось доторкаюся до корпуса, міняється тональність. Це не так, щоб добре, але вже як є. Тепер викручую напругу. Ось, на вищій напрузі вже немає такого. І регулювання струму працює, але не від нуля. Ось в мене є скручено на нуль, а струм я можу додати. Ну, тут, напевно, більше 6 ампер не виходить по напрузі. Та, ось є 10, дим вже валить з резистора.
викручую. Одним словом, лабораторник не найкращий. Принаймні, в аналоговому вигляді воно не працює так, як би хотілося. Воно працює інакше. Тобто регулювання є, але воно точно не замінить мені мого лабораторника, котрим я от відключив, а воно далі працює. Котрим я користуюся на кожен день. Тобто це, по ідеї, якийсь такий окремий лабораторник з регулюванням напруги і якось там плюс-мінус струму його обмеженню. Друга проблема, про яку згадував, то те, що при включенні блока, навіть при виключеному виході, немає генерації, немає напруги. Тобто перетворювач не працює. І я не маю можливості виставити бажану напругу до того, як кнопкою включено вантаження. Тому перекинув керування на другу оптопару з надією, що щось поміняється. Запускаю. От є запуск вольтметра, є перше реле. І напруги ми до реле теж не маємо. Тобто не дивлячись на відключене реле, генератор не працює. Це залишок показує затримку і включається вольтметр на конденсаторах. Тепер, коли я включу навантаження, от пішла генерація, є напруга. Писки на низькій, ті, що я згадував. І кнопкою я виключити його теж не можу, тому не так все добре, як виглядало спочатку. Не так воно все ідеально, як би хотілося. Оце врізаю собі місце, роблю для резистора. Тут він не перегріється, не відвалиться і нікому не завадить. Ось пішло, як я вже показував, на амперметр. І роблю черговий ход конем. Ніхто мені не заборонить зробити так, щоб було так, як я хочу, а не так, як воно. Кнопку врізаю безпосередньо в реле, тобто запускається в мене блок по замовчуванню відразу. Ось є напруга, запуск з затримкою воно собі мені показує, а реле я вже комутую кнопкою. Це не найкращий варіант комутувати великі струми високу напругу постійно. Але для лабораторника має право на життя. То реле на щось там розраховане. Відповідно, можу собі то регулювати. Так воно і буде, збираю. В закінченому варіанті виглядає ось так. Не вгадав, з висотою кришки прийшлося опустити резистор. З нюансів, недоліків, резистор, що я впаяв для балансування, він якби получається після, відповідно буде похибка. На максимальній напрузі це 90 мА, на мінімальній, там, думаю, можна нехтувати. Вмикаю. Слідуючим нюансом це є вентилятор, він доволі шумний. Хтось то казав, що в роботі він має зупинитися, якщо не буде повного навантаження, скільки часу чекати, не знаю, може і не зупиниться. Але гудить страшно, треба буде щось з тим робити. Мінімальна напруга на ха-ха виходить 5,7 вольта. Це треба, в принципі, перевірити тестером, тому що вірити тій паківні не варто. Причому як блоку живлення не варто, так і самому вольтметру китайському. На клемах ми ще не маємо нічого. Вмикаємо 43 Ома навантаження, 5,4 вольта. 5,5 показує мені. 5,5, 5,4. На маленькому навантаженні гуляє. Можна буде чуть підстроїти вольтметр. Загалом, в принципі, жити з тим можна. Добре, давайте регулювати. Струм на мінімум викручений. Напругу добавляю. Йде плавно. Починається якийсь легкий свист на 11 вольтах. На 14-18 він сильніший. Пів ампера струм маємо. 0,6. Струм ще не регулюється. Чому? Зрозуміло і так. Це би десь так от поставити, якщо воно нагріється. Із 20 різко регулювання йде. Тут треба бути обережним. Добре, що резистор багатооборотний. Ось 28, зовсім трошки 29, 33.
35-40 пішло з копійками. Тобто в верхньому діапазоні напругу виставити не так просто. О, далі не регулюється, це вже пішло обмеження по струму. 1,3 ампера виходить мінімальний. Добавив, напруга підскочила. І знову ж таки нелінійне регулювання, хоча є. Добре, а чому 1,7 на 72 вольтах? Ну, як вже є. Якось так воно працює. Тобто плавності регулювання струму немає, але обмежити можна буде щось. Треба взяти сильніше навантаження. І все одно є ще якісь нюанси, пов'язані з релюшкою. Якісь контролі я не врахував, тому що коли відключити навантаження, напруга блока починає гуляти, і ось він часом відключається. Мабуть, по якомусь захисту, а по якому з них і чому не зрозуміло. Більше запитань, ніж відповіді. Коротше, ту кнопку треба викидувати і залишати реле працювати штатним способом. Інакше діла не буде. Якщо знову ж таки включити навантаження, напруга стабілізується і блок працює без проблем. А якщо зняти навантаження і відключити, напруга залишається стабільною. Цікаво. Та, ось коли підключаю навантаження, починаються цирки. Ось такі нюанси. Не маю ні бажання, ні потреби з тим глибше розбиратися, принаймні зараз. Тому просто відключу кнопку і так воно буде. А вентилятор так і не стає тихше працювати. Про можливості треба буде ще збавити якось його обертом.